59-річна запоріжанка Лариса Хом'якова каже, сьогодні зробила перше щеплення вакциною CoronaVac. Розповідає, зраділа, коли дізналася про можливість вакцинуватись у пересувному пункті, адже мешкає по сусідству з його розташуванням на вулиці Єнисейській. Побачила об'яву. І мені дуже зручно, тому що я працюю постійно з 8 до 17 години, постійно зайнята. Тому якраз це мені підійшло, зручно, що тут. Мешканка вулиці Виборської Лідія Петрівна сьогодні також отримала першу дозу вакцини. Як себе почуваєте? Поки добре. Звідки взялась ідея сюди завітати? Звідки дізнались про цей пункт вакцинації? До магазину прийшла і побачила цей автобус. Почитала і прийшла. Думаю, може трошечки чим допоможе? Дуже зручно. Дякую, дуже зручно. 10-та лікарня далеко, не доїдеш туди. До 11-ї години ранку у пересувному центрі вакцинації зробили щеплення 13 людей. Сказала його адміністраторка Наталя Єрьомінко журналістам Суспільного. За її словами, у спеціалізованому автобусі наявні 4 види вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та CoronaVac. В цілому це люди літнього віку, пенсіонери, яким дуже зручно на місці, біля свого місця проживання вакцинуватися. Дуже радіють, що не треба кудись добиратися. Враховуючи те, що в транспорт пускають тільки з сертифікатом або з одною вакциною, з даного місця важко добратися до центральних пунктів вакцинації. Наталя Єрьомінка каже, на щеплення кожної людини мобільна бригада в середньому витрачає 10 хвилин. За словами реєстраторки пересувного пункту вакцинації Софії Запрудної, у другій половині дня автобус для вакцинації продовжив роботу за адресою бульвар Гвардійський, 114. На завтра графік роботи з 8 до 12 це буде Гастелло 46, це ВСП Запорізького металургійного фахового коледжу. Потім ми переїжджаємо до Палацу культури «Титан», це вулиця Перемоги, 131, там ми будемо працювати з 12.15 до 4 години. Після цього 1 грудня з 8 до 12 ми працюємо по вулиці Профспілок, 5. Після цього з 12.15 до 4 години будемо працювати біля фонтану на площі Маяковського. А 2 грудня з 8 до 10 години Перемоги, 95, магазин «Олімпія». Софія Запрудна каже, після відпрацювання у 7 місцях Вознесенівського району пересувний пункт вакцинації переїде до Олександрівського. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.